російські війська, які на нас сюди можуть зайти, в союз з білоруськими. Як розвідка каже, вони накидали тут трохи людей. Ймовірний напрямок зустрічі ворога, він на нас буде наступати звідси, бо йому по-другому ні. Да ми чекаємо їх, щоб швидше вони йшли, щоб цим швидше закінчити. Поховаємо, ну, ґрунти треба удобряти. Я не знаю, чи Україна колись була настільки сильна, як зараз. Першочергове завдання цього ВОПа, зводного опорного пункту, це стримання ворога на танконебезпечному напрямку. Десь з квітня місяця почалося тут будівництво. Накопали тут багато. Це, як наглядний приклад, бійниця і перекрита щілина. Ходи сполучення, це от, можна тут заблудитися. Ну, хто чужий сюди заходить, той блукає тут назавжди. Я по професії інженер лісового господарства. Позвонив мені товариш, каже, війна почалася. Та ну, кажу, не йди в баню. А виявляється, почалася. З 24 на 25 вже був перший бій. Тут таке село, Товстоліс. Страшно було залишити те, що в мене маленька дитина, і я не привітаю з днем народження. Це було саме страшне. А робота робилася, яка руки, очі боялися, руки робили. Ми прийшли, хто в чому був. Просто дали нам зброю, ми отримали зброю, боєприпаси, і ми пішли. І в них були втрати в техніці. Потім сказали нам на ранок, що це дуже дорога, дорогостояща техніка. Краще було б її не знищити, просто віджати. Ну так, як вийшло. Як уміли, так робили. Основна задача ВОПа, щоб можна було вести кругову оборону. В реалі сюди може зайти більше одного взводу. Ну от ми прийшли до нашої передньої лінії. Ймовірний напрямок зустрічі ворога, він на нас буде наступати звідси, бо йому по-другому ні. Ну і так по всьому фронту. Потенційний противник у нас, я думаю, це російські війська, які на нас сюди можуть зайти в союз з білоруськими. Але я думаю, чим далі, тим вони більше нас бояться. Бо якби вони не боялися нас, то вони б вже давно це зробили. А в них, напевно, спрацьовує інстинкт самозбереження, це не зовсім білоруси дурні люди. Просто що от вони, як то кажуть, зв'язалися не з тим, з ким треба. На нашому ВОПі є, також є, крім дерев'яних бліндажів, є бетонні бліндажі, які були споруджені влітку. Це вогнова, бетонна вогнова споруда. Так що, прошу. Маємо майже круговий огляд. Ну, не бачимо тільки те, що у нас ззаду. Це розраховано для стрільби з кулемета. І якщо, не дай Бог, Білорусія захоче приєднатися і вступити в цей конфлікт відкрито, то ми їх розберемо. То, що ми тоді змогли стояти, а зараз ми підготовлені і сильні, як ніколи. Я не знаю, чи Україна колись була настільки сильна, як зараз. В плані армії, в плані духу, і в плані бажання оцей перемоги і оцього показати, що ми тут є, господарі. Впевнений, що бригада здатна виконати цю поставлену місію, це завдання по обороні державного кордону, по обороні своєї землі, своєї країни. Ми свою землю відстоїмо. Ми зараз зайшли на позицію другого взводного опорного пункту. Командир на цій, конкретно на цьому ЗВОПі, це двоюрідний брат моєї дружини. Банально в моєму взводі служать два рідні брата, двоюрідні брати, дядько і його племінники. І розумієте, в чому специфіка цього всього? Що коли в радіопереговори ведуть двоє людей, які знають цю місцевість без карти і на місцевому слензі, то який би там дешифровщик не сидів, хто би там не сидів, ну він не зрозуміє, тому що він каже, там коло Сидорового угла, коло того дуба, коло Машиної сосни. Ну, на карті не до цього не відзмічено, розумієте? Ось, наприклад, це ячейка обладнана лише на 50%.
Зараз обладнуються позиції для гранатометника, для того, щоб можна було провести ураження якоїсь техніки з любої позиції на ВОПі. Це майже готова бійниця. Ми це зверху будемо засипати. Спочатку буде кластись плівка і далі накривається землею нормальний такий слой. Особливість і специфіка нашої області, нашої бригади 119 ще полягає в тому, що конкретно наш батальйон, ми тримаємо білоруський напрямок, але наші бойові побратими з нашої бригади тримають російський напрямок. І кордон так само прикривають кордон з Росією. Ми знаходимося зараз на позиціях, і, кажеться, де одна із рот, кажеться, оберігає підступи до наших населених пунктів і недалеко від кордону. До Русні, ну, я вважаю, що кілометрів 12 не більше. Ходімте, я покажу вам бит. Грунт дуже важкий, мілові отложення, скажімо так, і копається, не одну лопату тут зламали, поки повикапували хлопці. Це для кулеметника, це його захист зверху, це другий, бо з одної позиції не можна стріляти довго, десь прильоти кілометр-півтора від нас. Ну, частіше мінометами б'ють 120-ми. Думаю, вони хочуть, щоб ми тримали постійно тут сили і не перекидували їх на інші важливі напрямки. Як розвідка каже, вони накидали тут трохи людей. В зрівнянні з літом тут зайшли ще декілька батальйонів їхніх. Я знаю, що важкого вони натягли, бо раніше було менше міномети таке, а зараз і танчики є, і все. Ну, такого критичного групування тут нема. Тобто, якщо б нам давали команду ФАС, так ми б... Все було б добре. Це караулка, скажімо так, люди, коли стоять у наряді, по 6 людей, то 4 пильнує, 2 віддихаюча зміна. Тут люди можуть обігрітись, бо морози були, ми вже відчули це на собі, і якось так люди гріються. Вони чекали, щоб пройде все так, як у Криму. З рушниками і т.д. Крим нашистами і все. Люди вже зрозуміли, що якби за свою свободу треба платити. У кожного ціна різна. Один життям платить, а другий, навіть та бабулька, яка щось несе, якісь пиріжки, яка сама ледве ходить. І вона теж платила ціну за це. Да ми чекаємо їх, нам вже по цих окопах остогідло лазить, вже б швидше вони йшли, щоб цим би швидше закінчити. Поховаємо, ну, грунти треба удобряти. Кругом болота і кругом ліс. І якби, ну, піде тут гранатометника, я можу сховати за любим деревом. І мінуснуть любу машину, можу вибирати яку. Поле маневру у них звужене і все. І вони ж обпеклись перший раз дуже міцно, і вони це добре розуміють.